Добрий день усім глядачам. Сьогодні я розповім вам про ресурс, допомогою якого ви можете робити свої картографічні зображення та мапи. Цей додаток називається MapChart. Давайте розглянемо на прикладі карти Європи, що ми можемо робити у цьому додатку. Ну, по-перше, ми можемо виділяти різними кольорами країни. Не дуже цікаво, але все ж таки. Ще ми можемо змінити задній фон, показати назви країн, визначити колір кордонів цих країн. Давайте залишимо чорний. Із цікавого, саме на карті Європи ми можемо розділити Сполучене Королівство на Англію, Шотландію, Північну Ірландію та Уельс. Дрібниця, але все ж таки для картографів це дуже важливо. Також ось цікаво є те, як ви можете маніпулювати цією картою. Отже, у цій програмі є такі скрипти. Наприклад, ми можемо пофарбувати, одразу пофарбувати мапу у різні кольори. Нам треба лише задати кількість цих кольорів і все. Все. Ось наша карта Європи вже пофарбована 20 різними кольорами. Давайте це все видалимо. Далі з цікавого, можна пофарбувати усе разом в один кольор. От уся мапа Європи тепер жовта. Але якщо ми виділимо Україну, вона не виділена. І якщо ми попросимо знайти незафарбовану країну програми, програма дасть нам відповідь, що Україна – єдина країна, яка не зафарбована на цій мапі. Давайте все видалимо. І ще ми можемо одразу визначити, яка кількість країн у Європі. 67 країн. Ще можна зазначити, що цей ресурс підійде тим, хто полюбляє історію. У цьому ресурсі є мапа Першої світової війни, як кордони країн були у Першій світовій війні, також є у Другій світовій війні. І, як на мене, найцікавіше – це як Сполучені Штати Америки з 13 штатів розрослися до 50. Ось ми маємо мапу Сполучених Штатів Америки, датовану 1790 роком. І якщо ми відводимо цей курсор, то ми бачимо, що постійно, кожне десятиліття, Америка ставала все потужнішою і потужнішою. А на цьому в мене все. Дякую за увагу, бережіть себе та до скорої зустрічі.